Доброго дня ще раз усім. Я сподіваюся, що біля екранів зібралися всі поціновувачі мистецтва, наші майбутні абітурієнти. І сьогодні ми для вас підготували такий трошки незвичний захід в незвичному форматі. Це день відкритих дверей у форматі онлайн. Викладачі готували для вас презентації майстерень. Завідувачі кафедр інформацію, яка буде корисною для вас і, можливо, дасть вам відповіді на ті запитання, які у вас виникнуть. А ми хочемо запросити вас на День відкритих дверей у Косівський інститут прикладного та декоративного мистецтва УНАМ, вищий навчальний заклад державної власності третього освітнього рівня, який проводить підготовку фахівців за державною формою навчання в галузі знань, культура і мистецтво за спеціальностями дизайн, образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація і менеджмент соціокультурної діяльності. Для такої загальної інформації, для ознайомлення з закладом як таким, з його конкурентно спроможними аспектами, я надаю слово завідувачці кафедри історії мистецтва та гуманітарних дисциплін Книж Богдані Васильівні, доценту, кандидату мистецтвознавства. Богдана Васильівна, вам слово. Добрий день, вітаю відвідувачів нашої конференції. Думаю, що в такий зручний спосіб можете хоч загально ознайомитися з нашим інститутом та коледжем, тому що, можливо, серед вас є випускники і 9-х, і 11-х класів. То коротенько хотіло би вас ознайомити з нашим інститутом і з нашим містом, бо дійсно тут наше місто є особливо привабливе сьогодні. Зараз я хочу. Секунда, я не знаю екранчик. Ви бачите екран мій? Отже, маємо навчальний заклад у серці Карпат. Йдеться про те, що місто Косів, от його панорама, розміщений в такому дуже гарному ландшафті Карпатського регіону, дуже комфортному, з курортним кліматом, в безпеці, враховуючи сучасну ситуацію. Наше місто має дуже гарні локації для відпочинку, для навчання, що надихає наших студентів. Трошки я вам покажу вулиці нашого міста, такі гарні куточки нашого міста. В ньому завжди присутні наші студенти. Вони люблять наше місто, багато залишаються в нас жити, часто приїжджають, бо наше місто славиться курортом і дуже гарними відпочинковими локаціями, чудовими краєвидами околиць Косова. І ми максимально використовуємо ці наші можливості. От околиці Косова, близькі маршрути туристичні, дуже гарні краєвиди, чисте повітря, екологічно чиста продукція. І ось наші студенти мають такі і групові, і поодиноко потім туристичні акції, от і до лісу, і в гори, і от осінній Косів, і на околиці, і наша ріка. Все надихає на відпочинок, на здоровий відпочинок. Маємо щорічно велопробіги. Наші студенти мають, треба сказати, гарне, таке повне дозвілля. Можуть розвиватися і фізично, і духовно, надихатися на творчість. У нас є і гірськолижний спорт розвинений, околиці Косова, село Шешери, і в Косові є витяги, і от наші викладачі, студенти, мають такі дуже гарні акції, дозвілля. От, наш викладач коледжу так само є майстер спорту з гірськолижного спорту і дуже активно задіює наших студентів в такому виді дозвілля. Ну, але повернуся до Косова. Наше містечко дуже давнє, маломагдебурзьке право, з 1424 року походить і розвивалося завдяки мистецтву, завдяки ремеслам.
І торговельний центр тут був ярмарок. І оця традиція в нас збереглася і до сьогодні, бо трошки вас ознайомлю з тими ремеслами, які стали фактично напрямком навчання в нашому коледжі, в нашому інституті. О, це і ткацтво, напевне, ви знаєте, це кераміка, яка входить у перелік нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Кераміка відома в Європі ще з 19 століття, косівська кераміка. От Франц Йосиф мав таку піч, п'єць роботи косівського майстра Бахматюка. Сьогодні теж ми зберігаємо традицію кераміки. Ну, напевне, ви чули, що в Косові і на Гуцульщині загалом розвинений такий вид ремесел, як різьблярство по дереву, інкрустація. Отакі розкішні речі зберігаються, до речі, в нашому музеї Косівського інституту. І ми цим дуже пишаємося, бо студенти мають можливість бачити ці зразки мистецтва. Маємо відділ художньої обробки металу, тому що це теж є традиційне ремесло для Гуцульщини. От, і це вогнепальна зброя, прикраси, різні деталі обладунку. Так само маємо такий унікальний вид ремесла, і він у нас є в інституті і вивчається. Це художня обробка шкіри. І ця, власне, традиція цього давнього ремесла у нас теж зберігається. Я вам показую народні вироби Гуцульщини і Косова, які стали основою для започаткування нашої школи. Це, бачите, і кушнірство. І наш яскравий одяг став джерелом для натхнення для модельєрів, для тих, хто вишиває. Ці всі фотографії стосуються безпосередньо Косова, тому що тут у нас відбуваються різні акції, фестивалі, і я зробила такий короткий огляд народного вбрання нашого регіону і наших навколишніх сіл. Такі чудесні зразки ви можете бачити. Ну, напевне, багато хто з вас чув про Косівський базар. Він має таку багато 300-літню традицію, бо тут ви можете побачити народне ремесло, яке в нас існує на Гуцульщині дотепер. І така кілька ілюстрацій про те, як оцей Косівський базар наповнює наше життя. От, студенти відвідують ці локації і надихаються, очевидно. Ми маємо таку унікальну можливість на Гуцульщині ще спостерігати справжні традиції народного весілля, народних проводів на полонину, Різдва. І от весільна пара – це не вбрання для якоїсь показу, це є правдиве весілля. І, до речі, наш випускник в гуцульському традиційному строї. І ми можемо це бачити, відчути дійсно весілля на конях, і це дуже нас надихає. Ну і такі дуже цікава локація у Криворівні, де можемо спостерігати справжніх колядників, які виконують справжню коляду. Ну і це унікальна така можливість з маленького віку до старшого віку зберегти ці речі. Ну, Косів наш не тільки славиться такими традиціями народними, але й такими сучасними світськими традиціями, бо перед вами, до речі, є найдавніший рок-гурт України, який називається Гуцули. І вже такі поважні чоловіки ще дотепер на фестивалях і концертах, ну, звичайно, які відбувалися ще довоєнний час, ми маємо таку культуру сучасної музики на території Косова. Ну, а от перед вами є сама будівля нашого інституту, нова, дуже великі площі. Це колектив нашого інституту студентський і викладацький. Але тут я хочу сказати, що традиція навчання мистецтву в Косові є дуже давня, і тут зазначено 1882 рік, тобто кінець 19 століття, у нас вже була ткацька школа, і от ця традиція більше 100 років існує в нас у Косові. Тому ми маємо розкішні музейні збірки. Це наш музей інститутський, де є і давні зразки мистецтва, і зразки найкращих дипломних робіт. От такі у нас простори, такі локації в інституті оновлені. Ми маємо дуже хороше обладнання на всіх відділах.
Ну і, зокрема, працюють студенти поза межами, поза стінами інституту. От відділ розпису на коледжі чи живопису на інституті мають такі, знаєте, громадські об'єкти, мурали на різних громадських спорудах. Ну, от перед вами ще така можливість унікальна Косова – це працювати на пленері, малювати краєвиди, малювати природу. І щороку у нас, власне, відбуваються такі пленери і в межах інституту. Ми запрошуємо студентів з інших закладів мистецьких України. І після от таких пленерів відбуваються виставки. От конкурсні виставки, можна експонувати ці роботи, ну і публічно себе представити як художника, що малює, що творить. От це є, напевне, така гарна можливість. А ще одна можливість наших студентів це вивчати наші багаті музейні збірки. Музеї в нас є державні і приватні. От студенти, зокрема, мають лекцію в експозиції Музею народного мистецтва Гуцульщини, що знаходиться в Косові, музею Української повстанської армії, ну і в приватних музеях, тому що у нас багато майстрів, як ви вже чули, в різних галузях ремесел, і ми активно відвідуємо цих майстрів, мають можливість працювати на обладнанні, такому давньому обладнанні і сучасному обладнанні. Тобто ми дуже активно співпрацюємо з цими народними майстрами, з художниками, от, які дають практичні навики для наших студентів. От, наприклад, дуже популярні тепер у Косові Микола і Захар Стринадюки, і вони нас приймають в себе вдома. Ми знайомимося з їхніми збірками, з писанками, з їхніми роботами, тому що це є хатній музей, майстерня і музей. А наші практичні навики, може, пізніше ви ще побачите, ми можемо удосконалювати в майстернях моделювання одягу, чи, наприклад, така відома ательє Вандра Ракс, яка тепер знаходиться у Косові. Це є шведська компанія, і ми співпрацюємо з цією компанією. Відділ ткацтва має можливість бачити промислове виробництво килимів. Наші випускники і студенти так само мають можливість спробувати себе у виробництві. Ще маємо прекрасну можливість з таким відомою тепер в Україні фірмою Гушка. От Гушка виробляє наче традиційні і сучасні ліжники. Напевне, чули ви про такий вид текстилю. І дуже популярні є в Україні. А у нас є в Косові кілька майстерень приватних обробки шкіри. От це Андрій Цьок, фірма Лемар чи Олег Риньків. Ну, їх є біля 20 у нас таких приватних майстерень, але ці люди нас радо приймають, нас і наших студентів. Дозвілля наших студентів так само досить таке яскраве, бо відбуваються різноманітні міжстудентські конкурси, вечори. От такий у нас був конкурс традиційний, і сподіваюся, що ми його відновимо, бо під час війни якось ми це поставили на паузу. Це козацькі забави, де є випробування фізичне, спорт і так далі. Маємо дуже унікальний такий міжнародний конкурс молодих модельєрів на базі інституту, коли з'їжджалися молоді модельєри, а це були студенти з різних регіонів, навіть з-за кордону. І така публічна акція була дуже яскравою в стінах нашого інституту. Можна було, навіть будучи студентом, показати свій доробок, свої можливості. Наші студенти мають комунікацію з іншими вузами мистецькими України. І тут ви бачите, наші студенти у коледжу беруть участь інституту у конкурсі рисунку та живопису, що відбувався в музеї Труша. Напевне, буде вам цікаво для майбутніх абітурієнтів конкурс «Україна єдина», і цей конкурс у нас є щорічний.
Він сьогодні має трошки іншу хронологію. Слідкуйте за нашими повідомленнями, і учасники цього конкурсу мають такі певні привілеї під час вступу. От, так, щоби, напевне, будете бачити ще інформацію про те, що ми були об'єктом уваги блогерів, таких відомих, так, і є фільм знятий про наш інститут, то прошу подивитися. Ну, наостанок, так, наостанок навчання ми маємо такий публічний захист дипломних робіт. Це і молодші спеціалісти, і бакалаври, і магістр. І наші дипломники на захист, тобто по закінченні навчальних років, представляють роботи, проекти і роботи в матеріалі. І це є розкішні речі. Тут я так зробила такий огляд маленький. Ви зараз побачите більше про наші програми і 3D-моделювання, різні напрямки, різних майстерень, різних відділів і різних рівнів, тому що тут є і коледж, і інститут. Розпис на коледжі, тобто в нас є і дублюються спеціальності на двох рівнях, крім графічного дизайну. Тут у нас і розпис, і іконопис, і народний живопис, так, оглядовий вітраж, кераміка сучасна і традиційна, звичайно, текстиль, одягові тканини. Відділ шкіри коледжу перед вами, диплом інституту. Тобто маємо дуже добрий такий результат навчання багатьох випускників. Я тільки з кількома, от так, щоб вас надихнути, можливо, наші випускники активно беруть участь у міжнародних акціях, фестивалях, живуть в різних країнах і прославляють себе, Україну і, звичайно, нашу мистецьку школу. От, наприклад, в Італії Світлана Пасірська, відома художниця Оксана Кондратюк робить такі неймовірно реалістичні і мега-гобелени. Її чоловік Олег Кондратюк в реалістичному такому рельєфі працює. Ну, це так, щоб не образити нікого іншого, це просто так, найбільш ті, що попали, хотіли би демонструвати відділи: Зоряна Крискалюк, Христина Фарелюк і Святослав Владика, який представляє монументальне мистецтво України тепер. Ну, отакий наш Косів, отакий наш інститут та коледж. Детальніше зможете ознайомитися під час презентації кожної освітньої програми. А якщо до мене будуть питання, то прошу задавати, я вам на питання відповім. Будь ласка. Дякую за увагу. Дякую, Богдана Васильівна. Як завжди, дуже цікава ваша доповідь, і хочу сказати абітурієнтам, що ця викладачка буде, якщо ви вступите в наш навчальний заклад, викладати історію мистецтва, історію сучасного мистецтва, і її лекції є надкреативними, сучасними, вичерпними, і студенти мають дуже позитивні відгуки про цю кафедру і, зокрема, про Богдану Васильівну. Дуже дякую вам за презентацію. І хочу сказати шановним абітурієнтам, що справді, як ви вже побачили з презентації Богдани Васильівни, матеріально-технічна база Косівського інституту є унікальною. Я можу на пальцях перерахувати навчальні заклади, які мають стільки аудиторій, стільки майстерень, стільки обладнання. Ми також маємо спортивну та актову залу, як я вже сказала, виробничі майстерні. Маємо хорошу їдальню з хорошим поваром, яка дуже смачно готує. Маємо гуртожиток, який оживає у вересні, і студенти не хочуть роз'їжджатися з нього, бо хоч і не все там, можливо, ідеально, але він має свою атмосферу і свою ауру. Маємо бібліотеку, читальний зал, а також маємо комп'ютерні лабораторії, які щорічно намагаємося оновити новим обладнанням. Я би хотіла зараз надати слово
викладачам освітньої програми декоративне мистецтво, яка готує фахівців у спеціальності образотворче мистецтво, декоративне мистецтво і реставрації. Ця кафедра одна із найдавніших кафедр інституту, готує за трьома рівнями. Тобто ми маємо цю освітню програму декоративне мистецтво на коледжі фаховому. Маємо цю програму на бакалавраті і маємо магістерську програму. Всі вони називаються однаково декоративне мистецтво, різняться тільки обсягом і глибиною і напрямом знань. На коледжі ця програма готує художників-майстрів, які досконало оволодівають таємницями майстерності, таємницями ремесел. На бакалавраті ці художники вже набувають більш вмінь проєктантів і проєктують такі унікальні завдання, пов'язані з оформленням житлових, громадських інтер'єрів, з виготовленням виробів ексклюзивного, виставкового характеру. І на магістратурі це є науковий рівень, пов'язаний із дослідженнями. І всі ці майстерні, які ви зараз бачите, художній текстиль, метал, художні вироби з шкіри, художні вироби з дерева, кераміка та декоративний розпис, вони мають дуже унікальний характер, пов'язаний з ремеслами, які розвиваються на цій території. Але все, що я буду говорити, воно не буде так вам цікаво, як те, що ви побачите з презентації наших викладачів. І тому перший я надаю слово завідувачці кафедрою художнього текстилю, одного з наших найдавніших відділів нашої майстерні художнього ткацтва Гордійчук Оксані Зіновіївні. А якщо у вас виникають якісь питання, то просимо задавати їх у чаті, і ми з радістю на них дамо вам відповідь. Оксана Зіновіївна, вам слово. Доброго дня, друзі! Я вам представлю майстерню художнього текстилю. Хочу сказати, що це одна з найстаріших майстерень нашого закладу, і яка була створена в училищі гуцульського мистецтва у далеких 40-х роках ХХ століття. Вона має складну і захопливу історію, власне, майстерня. Але сьогодні моя ціль – розповісти вам про те, як живе і працює майстерня сьогодні. Як і всі майстерні інституту, ми базуємо своє навчання на вивченні традиційних технологій і технік текстилю, що характерні для різних регіонів України. На першому курсі студенти вивчають різні техніки ремізночовникового ткацтва, це був попередній слайд, і таким чином ми виконуємо серветки, власне цей слайд, так, ми виконуємо серветки, рушнички, фрагменти скатертин чи панно. Наш другий семестр присвячений ознайомленню з килимовими техніками ткацтва, а власне такими як закладне ткацтво, це більш характерне, традиційне для нашого регіону, і для техніки, такої техніки, яка традиційна для центральної, північної України, а власне техніки кругляння. Це килимочок справа. На другому курсі ми запропонуємо вам вивчення технології традиційної вибійки. І якщо ви спритні в роботі і налаштовані на швидкий і ефектний результат, ця техніка, власне, для вас. Сумки, комплекти серветок, тканини для одягу, скатертини і ще дуже багато різноманітних речей ви будете створювати моментально. От на цьому слайді якраз є і одна дипломна робота, виконана в цій техніці, до слова, її авторка живе і працює в Америці, Наталочка Натолочна. І показано, демонструємо фотографії нашої недавньої випускниці Танечки Глібчук, яка цією технікою фактично знайшла, завоювала собі місце і співпрацює з відомим для нас дизайнером Любою Черніковою. І, власне, на цьому фрагменті вона виконує вона поки що тренується, але вже на цю секунду вона виконує величезну кількість замовлень саме для цього бренду, бренду Люба Чернікова. Далі, будь ласка. Ще один цікавий напрямок навчання в нашій майстерні – це проєктування і виготовлення одягових аксесуарів – шали, хустинок, комплектів. Це справа непроста, і тому цим займаються серйозні люди, третьокурсники.
Я з вашого дозволу навіть продемонструю. Бачите, на мені хустиночка, це робота Діани Хромейчук, нашої вже випускниці, але цю хустинку ми дуже часто експонуємо на виставках художнього текстилю, на наших таких міні-виставках, які дуже часто проходять в наших майстернях. Майстерня художнього текстилю наповнена традиційними верстатами. Зараз ми так, це ще наші доробки, а це власне одна з декількох майстерень художнього текстилю. І саме на цих майстернях ми створюємо оці чудові речі. Ми працюємо на килимових верстатах, от зразки килимів, ми працюємо на ткацьких верстатах, зразки панно і вироби для житлового інтер'єру, для інтер'єру громадського, вироби виставкового і експериментального характеру. Такі твори спочатку проєктують, бо як і на всіх відділах, на всіх майстернях нашого закладу, ми, звичайно ж, і багато малюємо, власне, проєктуємо і виконуємо ці роботи в матеріалі. Тепер якраз пішли слайди з таким нашим улюбленим, тому що ми дуже часто створюємо тканини для молодіжного, святкового чи унікального одягу. Це піджаки, спідниці, безрукавки. Бачите, тут таке поєднання з джинсовим одягом. І створювати такі дизайнерські вироби ми навчаємо протягом усього часу нашого з вами спілкування. І наостанок. Якщо ви мрієте стати успішною людиною, наші випускники – це чудесний приклад для вас. Зараз я вам демонструю нашу випускницю, пані Ярославу Ткачук, яка є відомою в Європі і в Україні художницею-текстильницею. Ще одна наша випускниця – Марія Каленюк, яка має свій бренд і живе і працює у Львові. І нарешті наша улюблениця Настя Григораш – так само має свій бренд і живе і працює в місті Івано-Франківську. Майстерня художнього текстилю – це приголомшливі можливості традиційного ткацтва, поєднані з сучасними технологіями, унікальними практичними навичками і майбутньою успішною реалізацією як художника-текстильника. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, я готова на них відповісти. Дякую, ми не будемо чекати запитань. Сподіваюся, що абітурієнти їх зададуть в чаті, якщо вони виникнуть. Але насправді майстерня чудово обладнана і успішно розвивається за допомогою творчості викладачів, ну і також наших випускників, які нам підказують, як нам спрямовувати нашу освітню програму, як її удосконалювати. Хочу вам сказати, що колектив, який працює на кафедрі, це ну не просто такі викладачі, а це всі люди, які є практикуючими художниками, які є носіями традицій, а також є носіями і розробниками сучасних тенденцій в декоративному та образотворчому мистецтві. І я з задоволенням вам хочу представити Олега Гаркуса, який є нашим викладачем і по сумісництву також є нашим стейкхолдером, тобто людиною, яка працює практично в цій галузі і також, як ніхто краще, відчуває тенденції розвитку художнього металу, ну і в той же час надійно зберігає традиції. Пане Олеже, надаю вам слово для презентації майстерні «Художній метал». Доброго дня всім. Хочу вас коротенько ознайомити із специфікою роботи нашої майстерні. Вона є досить такою потужною і вже має певний досвід. Майстерня художнього металу була створена в 67-му році і має глибоке підґрунтя у дослідженні традиційного мистецтва Гуцульщини. Це понад 55 років практичного досвіду. Художня обробка металу. Від засновників відділу до теперішнього часу. І в результаті роботи майстерні, авторські зразки курсових та дипломних робіт є вже неодноразово здобували перемоги на міжнародних конкурсах за кордоном.
типу, поляризуючи українське мистецтво, зокрема наше мистецтво Гуцульщини. Для ознайомлення з роботою відділу коротенько ознайомлю вас із навчальним процесом. Навчання починається із вивчення простих технік обробки металу, таких, зокрема, на першому курсі студенти практикують техніку випилювання ювелірним лобзиком та паяння твердими припоями. На фото ви можете побачити перші роботи, виконані студентами. Це маленький підсвічник, виготовлений за допомогою техніки випилювання та паяння. У другому семестрі виготовляється більш складніший виріб, де також застосовуються ці техніки, але завдання ускладнюється, потребує точних креслень, монтажу, вивчають способи з'єднання рухомих деталей та виготовлення замків. На третьому курсі семестрі навчання учні вивчають ковальську справу, а саме такі операції, як гнуття, розклепування, прошивання, нанесення кованої фактури, виготовлення заклепувальних з'єднань. При вивченні цих операцій виготовляють кований декоративний елемент, де за допомогою даних операцій створюють композиції декоративних елементів, у яких на фінішний вигляд впливає фактура, профіль матеріалу та пластична мова геометрії малюнку в цілому. Четвертий семестр навчання – це застосування цих навичок для виготовлення більш складнішого виробу за конструкцію, композицію, використання інших матеріалів, застосування освітлювальної арматури. На слайді, для прикладу, показані ковані світильники, де застосовані різні підходи для вираження пластику, металу. Це і об'ємне дифування, і різні ковальські з'єднання, за допомогою яких утворюється сам малюнок виробу. На п'ятому семестрі навчання розпочинається більш поглиблене вивчення ювелірної справи, де студенти вивчають технології 3D-моделювання та прототипування, за допомогою яких створюють 3D-моделі для виготовлення в металі. У цілому вони застосовуються для вакуумного литва по виплавлюваних моделях, які проводяться в аудиторіях майстерні. Такий метод виготовлення використовується на сучасних підприємствах ювелірної промисловості, що дає змогу отримати знання, які можна потім застосувати у своїй професійній та творчій діяльності. Наступним етапом вивчення є вивчення технології накладення гарячої емалі. Використання цієї техніки дає змогу розвивати творчу уяву студентів, не обмежує їх формою та виводить на більш якісніше сприйняття кольору, композиції, розкриття художнього образу. Техніка цікава тим, що потрібно прораховувати фінішний результат випалу, так як випал емалі проходить при високих температурах. Це 780-790 градусів за Цельсієм, і це впливає на колір, блиск, прозорість емалі, і деколи виводить до неочікуваних результатів, адже випал спрогнозувати дуже важко, і кожна робота виходить індивідуальною, і повторити її неможливо. На шостому семестрі студенти вивчають комплексу ювелірно-складальних робіт, де при виготовленні гарнітуру ювелірних прикрас вивчають різні техніки обробки, працюють з паяльними апаратами, шліфувальними машинами, ювелірним фрезерувальним обладнанням, обладнанням для фінішної обробки, полірувальними станками, ультразвуковими ваннами. Сьомий семестр навчання являє собою випробувальний такий етап перед виконанням дипломної роботи, де студенти можуть випробувати набуті навички при виконанні роботи, яка буде наближеною до дипломної роботи техніками виконання, композицією, конструктивними елементами, матеріалами. Це є важливим, це дає зрозуміти, що яка буде складність роботи, уникнути помилок та набратись більшого досвіду для більш якісного виконання завершального завдання. Завершальний момент навчання – це виготовлення дипломної роботи, де ми бачимо результат всього навчання і застосування його у практичній діяльності, де студент не обмежений у виборі теми, технологічних особливостей виготовлення. І власне, оволодіння та застосування на практиці прерахованих
технік та напрямів у даному комплексі не використовується ніде в Україні, в інших навчальних закладах. І таке вивчення регіональних особливостей формотворення та декорування, поєднання із сучасними технологіями являють унікальність нашої майстерні, нашого інституту у форматі продовження та збереження народних традицій. Отримання професії художника-ювеліра, який здатний провести повний цикл виготовлення ювелірної прикраси від проектування до готового виробу, говорить, що що такий формат навчання, як у нас, є потрібним для підприємства ювелірної промисловості, ювелірних майстерень та одноосібної творчої діяльності. Вивчення художнього металу українського традиційного мистецтва також дозволяє його репрезентувати в сучасних виробах ювелірного мистецтва на Україні і за кордоном, де нас люблять, поважають і хочуть бачити, власне, в такому форматі, як ми існуємо. Дякую за увагу. Можливо, дякую, будуть запитання. Дякую, Олег Зінаєвич, вам за цікаву презентацію, дуже яскраву. І хочу сказати, бо бачу, що тут до нас доєднуються наші потенційні абітурієнти. Хочу сказати, щоб дівчата не лякалися такої роботи, як метал, такого матеріалу, як метал. Нас дуже на металі навчається багато дівчат, які потім стають відомими художницями. Так само, як і на текстилі, якщо ви пропустили, то ми в записі потім покажемо ще раз нашу презентацію, навчаються хлопці. Зараз я би хотіла надати слово завідувачу однієї з найстаріших наших майстерень, яка має дуже давні традиції і також в регіоні має дуже велике значення, оскільки готує випускників для дуже-дуже різноманітних галузей мистецтва, а також, можна сказати сміливо, і дизайну. Це художня обробка дерева і для її презентації надаю слово пану Олександру Крискалюку. Будь ласка, розкажіть нам про дерево. Доброго дня, шановні наша творча молодь, майбутні митці в галузі декоративно-прикладного мистецтва. Якщо ви любите дерево і плануєте навчитися створювати прекрасні вироби із цього матеріалу і отримувати від цього велике задоволення. Я перепрошую, Олександр Іванович, немає презентації. Немає зображення, будь ласка. Дякую, є. Є, так? А тепер є? Вікторія Валеріївна. Є, Олександр Іванович, є. Тепер, будь ласка, продовжуйте. Дякую. Добре. І тому, якщо ви плануєте плануєте працювати із цим матеріалом прекрасним і створювати прекрасні вироби і отримувати за це і відповідну оплату, тому запрошуємо вас майстерню виробів з дерева, от який працюють майстер виробничого навчання Ігор Шушкевич і завідувач майстерні Олександр Крискалюк. Майстерня художніх виробів з дерева – це вона однієї з перших була відкрита у промисловій школі гуцульського мистецтва у 1939 році. І основа навчання та підготовки висококваліфікованих спеціалістів з художньої обробки дерева закладено вивчення таких традиційних технологій деревообробки, як художнє різьблення,
художнє різьблення, інкрустація, бодьмарство. Художнє меблярство, токарство. Також ми проєктуємо і виготовляємо малі архітектурні форми, виконуємо предмети для облаштування. Олександр Іванович, перепрошую, не йде ваша презентація. Перший слайд і далі не йде. Я, може, поки ви налагодите, надам слово Галині нашому директору, одну хвилиночку, бо вона зараз мусить десь відлучитися, але дуже хоче сказати декілька слів нашим майбутнім абітурієнтам, тому зараз ви продовжите, добре, свою презентацію. Галина Миколаївна, ви з нами? Так, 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 дякую. Мене чути? Так, чути вас. Будь ласка, декілька слів до наших майбутніх студентів. Так, шановні дорогі наші абітурієнти, дорогі колеги, друзі, викладачі, всі ті, хто сьогодні приєдналися і хто є частинкою нашої великої дружної мистецької родини. Я дякую всім тим, хто так жваво цікавиться нашою діяльністю, кому дуже близьке народне мистецтво і, зокрема, хто дуже вболіває за майбутнє сучасного українського мистецтва, яке має в своїй основі народні традиції, які має глибокий контент національного елементів в різних ремеслах, в різних жанрах. І, як вже було сказано, наша школа готує три рівні. Рівні молодшого бакалавра, бакалавра та магістра. І ми завжди дуже вболіваємо за те, щоб якість нашого навчального процесу була найвищою. Ми маємо чудові контакти з різними мистецькими школами. Практично, то точно, що з усіма мистецькими школами і з багатьма університетами, з якими підтримуємо дружні контакти в контексті того, щоб ми могли презентувати нашу діяльність, щоб ми поширювали і розвивали ті такі важливі для нашого, для кожного українця, особливо в сучасний час, такий важкий час, воєнний час, коли треба відстоювати ті духовні, якісь надзвичайно важливі, той духовний фронт, який ми прагнемо зробити таким багатогранним. Тобто, перше, це відмінним навчанням, чудовою діяльністю, мистецькими творами збагачувати, а також презентувати на різних виставках, на різноманітних міжнародних форумах. Я лише коротко вам скажу, що лише в тому році ми побували більше, як в 6 країнах світу, що кажу, більше, бо в деяких країнах, декілька раз. Це Іспанія, Румунія, Італія, Польща, Хорватія. І щороку ми розширюємо діапазон нашої співпраці, і цим самим даємо можливість нашим студентам представити, от тут є коротко, бачите, показано Фольк Оревіч. В минулому році ми були в Хорватії на острові Ібзіц, де чудова презентація нашої школи мала чудову підтримку і мала неймовірний такий ефект, оскільки гроші, зібрані на цій виставці, ми передали для Збройних сил України. Я ще хочу сказати, що дуже важливо. Ми дуже вас чекаємо у наших стінах нашої мистецької школи. Надзвичайно хвилюючий момент, коли ми робимо такий день відкритих дверей, коли ми маємо можливість запросити вас для участі в спільних заходах, про які вже сказала Вікторія Валерна, мої колеги. Ми хотіли би вас бачити тут для того, щоб ви краще прониклися і зрозуміли напрями нашої діяльності, можливості нашої школи. Тож запрошуємо вас в любий зручний для вас час. Особливо хочу звернутися до колег, педагогів, викладачів шкіл, мистецьких шкіл, загальноосвітніх шкіл. Просимо організувати такі поїздки, де ми насправді зможемо залучити ваших учнів, наших майбутніх, можливо, студентів, абітурієнтів, побачити і відчути той матеріал, з яким вони можуть працювати, зрозуміти, які технічні можливості кожної із майстерень і на рівні фахового коледжу, на рівні інституту. І що надзвичайно важливо, ми готуємо магістрів, дослідників, педагогів, викладачів, і так само є донорами для всіх практично етнорегіонів України. Тож, ви можете сьогодні побачити, крім те, що в наших стінах виставку творів, тобто це курсові та дипломні роботи наших студентів у
музеї мистецтв Прикарпаття Івано-Франківську. Звідти нас запросили наші колеги з Прикарпатського університету, так само буде така велика виставка в їхніх стінах, в їхніх виставкових залах. Я прошу слідкувати за нашою діяльністю і за оголошеннями про те, які будуть відбуватися цікаві виставки. Ну, зокрема, дуже гарна виставка, ми запрошуємо вас буквально завтра буде презентуватися у музеї Івано-Франківська, де буде представлена робота заслуженого художника України Василя Дудки, прекрасні живописні полотна, тому що в нас чудова образотворча школа, окрім декоративної школи. Тут ви бачите невеличкі фрагменти якраз виставок, яка зараз діє, до якої я вас запрошую. Поки що ви маєте можливість переглянути. Це така, знаєте, комплексна виставка практично всіх майстерень. Дуже вона отримала гарний резонанс і серед колег, і серед митців, і серед випускників наших шкіл. Було сказано про те, як успішно працюють наші випускники в різних жанрах в Україні та поза її межами. І я думаю, що всі ви знаєте Марту Підчук, нашу випускницю, яка чудово презентує свої живописні полотна, скоро теж буде, я бачила, була реклама її виставки, і так далі, і так далі. Це, не, знаєте, сказати в двох словах про таку унікальну спогу, напевно, дуже складно, але я хочу вас завірити, що колеги мої, педагоги, викладачі, це високопрофесійні, ну, в першу чергу, науковці, художники, митці, педагоги, які зможуть надати вам, ну, найкращі, і я гадаю, що унікальні можливості підготовки і готування себе як митця в різних жанрах декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва, дизайну. І я думаю, що ви ще сьогодні отримаєте дуже багато цікавої інформації. Тож ласкаво просимо до нас на навчання. Дякую за увагу. Дякую, Миколаївна, за слово. Дуже дякую за слово, бо насправді кожен наш студент, як вже сказала Галина Миколаївна, це є індивідуальність, до якої ми ставимося як до особистості і кожному надаємо особливу увагу, бо в нас невеличкі групи. Групи складають 5 осіб, і до кожного студента є індивідуальний підхід, індивідуальна увага, тому такі відомі є наші випускники. Дякую, Галина Миколаївна, за включення. Прошу Олександра Івановича вас продовжити презентацію майстерні «Художня обробка дерева», якщо ви готові. Так, я готовий. Дякую. Видно мій екран. Ваш екран видно, презентації немає. Є. Будь ласка. Значить, як я вже зазначав, основу підготовки висококваліфікованих спеціалістів в галузі декоративно-прикладного мистецтва, закладені вивчення таких традиційних технік та технологій художньої обробки дерева, як різьблення, плоске різьблення, інкрустація, боднарство, токарство, рельєфне різьблення, об'ємна пластика. Також ми проєктуємо і виконуємо такі завдання на як малі архітектурні форми. Виконують студенти наші вироби із дерева для в галузі художнього меблярства. Також виконуємо предмети для облаштування громадських та церковних споруд. Очевидно, що вас цікавлять предмети, які ми будемо вивчати. Одним із основних таких фахових предметів це є проєктування, художня майстерність, художнє токарство, рельєфне різьблення,
художнє меблярство, технології, комп'ютерне проєктування. Всі ці предмети, вони спрямовані як на набуття практичних умінь та навичок у галузі художньої обробки дерева, також і формування у вас, у майбутніх художників декоративного мистецтва, це креативного мислення, художньо-образного мислення, декоративного мислення, щоб ви могли творчо інтерпретувати традиції народного мистецтва і з пошуком нових виразних засобів технологій. Велика увага також приділяється в майстерні на вивчення 3D-моделювання, оскільки це дозволить випускникам відділу бути конкурентоспроможними в сучасних умовах працевлаштування. Також вам, очевидно, буде цікаво, де будуть проходити ваші навчальні заняття, якими матеріалами ми будемо забезпечувати вас. Тобто йде мова про матеріально-технічне забезпечення нашої майстерні. Значить, в наявності в майстерні для проведення занять є три навчальні майстерні, де безпосередньо виконуються завдання нашими студентами. Є також механічна майстерня з механічної обробки дерева, де вона обладнана всіми необхідними верстатами для первинної обробки деревини. Також є наявності майстерні для виконання токарних робіт. В нашій майстерні також створено методичний фонд із кращих курсових робіт наших студентів. Ці роботи, мета цього методичного фонду полягає в тому, щоб більш ефективніше проводити заняття із таких дисциплін, як проєктування та роботи у матеріалі. Тепер коротенько вам розповім про ті курсові завдання, які виконуються нашими студентами в процесі всього курсу навчання. На першому курсі з дисципліни художня майстерність студенти виконують завдання із основ столярної майстерності, а також, бачите, такі нескладні конструкції дерев'яні, де вони можуть освоїти основи столярної майстерності та ручної обробки деревини. Також в цьому семестрі ми виконуємо завдання на вивчення та засвоєння практичних навичок із основ плоско-веєчастого різьблення, або воно ще в нас називається гуцульське різьблення. В наступному семестрі ми присвячуємо завдання на вивчення основ технологічного процесу такої техніки, як інкрустація. Виконуємо нескладні вироби і потім виконуємо такі підсумкові завдання, де можна поєднати техніку інкрустації із вже вивченою технікою художнього різьблення. На другому курсі дисципліна художнє токарство. Звичайно, що тут ми присвячуємо основну увагу для вивчення основ токарної обробки дерева та формотворення і декорування пустотілих точених виробів. От, як бачите, починаємо ми із нескладних точених форм, такі прості свічники, але особливість тут є в тому, що можна поєднувати різні матеріали і добиватися більш таких естетичної виразності виробів.
Тобто виріб формується як оточеним декором, так і поєднанням його кольорових естетичних якостей. І наступним завданням це вже є формотворення токарним способом більш складних виробів, пустотілих, і вони декоруються вже вивченими техніками, зокрема технікою плоскової часто різьблення та інкрустації. У другому семестрі другого курсу ми присвячуємо виготовленню нескладних виробів для облаштування інтер'єру із використанням точеного декору. Тобто це можуть бути якісь меблеві вироби, де використовується точений декор. От, тобто, по суті, другий курс у нас присвячується повністю вивченню токарної справи. На третьому курсі іде вивчення вже присвячується рельєфному різьбленню. У п'ятому семестрі йде виконання декоративного пласта або вжиткового виробу. Або вжиткового виробу із використанням мінімалістичних та рослинних мотивів, які виконуються в техніці рельєфного різьблення. От ви можете побачити зразки робіт, які виконуються на третьому курсі. В наступному семестрі третього курсу ми виконуємо вироби для освітлення інтер'єру. І тут студенти мають змогу за вибором виконувати і декорувати ці вироби, вже використовуючи техніки, які ми вивчали попередні. Як бачите, тут можна використовувати у цих виробах як і рельєфне різьблення, інкрустацію, профілювання, виконувати вироби в техніці боднарства, а також інших виробів за вибором студента. Четвертий курс, сьомий семестр, ми виготовляємо меблевий виріб, або за вибором студента можливості виготовлення скульптури малих форм, от, де студенти мають можливість закріпити навички декорування із вже вивчених технік і технологій, а також ознайомитися із процесом виготовлення малогабаритних меблевих виробів. І завершальним таким етапом нашого навчання на майстерні художніх виробів з ДВЦ і виконання, проєктування і виконання дипломних робіт. Дипломні роботи, сам етап дипломної роботи починається з вибору теми дипломного проєктування. Вона є досить широка. Ми пропонуємо теми як виставкового характеру, так і декоративно-вжиткового характеру, можливе виконання дипломних робіт, пов'язаних із виконанням малих архітектурних форм, предметів для церковного облаштування. Тобто студенти самі обирають ці теми, техніки виконання, проєктують і потім виконують у матеріалі. І цей етап закінчується публічним захистом дипломної роботи, де студенти мають можливість проявити всі свої вміння і навики, які вони здобули під час навчання.
Дякуємо, Олександре Івановичу, вам за таку презентацію, розлогу. Спасибі. Абітурієнти, я думаю, якщо б захотіли більш детальніше ознайомитися з майстернею, обов'язково її відвідують. Наразі хочу коротеньке слово надати директору училища Роману Григоровичу Стефіку, який також звітає наших учасників конференції. Будь ласка. Романе Григоровичу, якщо ви з нами. Товариство, радий вітати всіх, радий вітати молодь нашу творчу і запрошувати до навчання до фахового коледжу. Адже всі вчителі, викладачі знають, що для ведення дисципліни важливо мати опорний конспект. Тим опорним закладом Косівської мистецької школи і є фаховий коледж, який дає фундаментальні знання і дозволяє впевнено себе відчувати на вищому рівні інституту і академії, звичайно, наших мистецьких, українських. Тож, презентації дуже розлого розповіли про нашу можливість, але, звичайно, не можуть в повній мірі висвітлити те, що дозволить вам побачити, завітавши в наш навчальний заклад, як і вчора зробили учні Верховинської дитячої мистецької школи. 25 учнів до нас завітали, всі дуже впевнено і якісно ознайомилися з нашою базою, з роботами, і що особливо сподобалося дітям, це майстер-клас із кераміки, де кожен виточив собі маленький чи більший глечик, якусь кружку, і всі більш ніж задоволені і з радісними обличчями поїхали до себе додому з великою впевненістю, що всі тут торкнулися до кераміки, особливо до сьогодні, до глини, яка має таке всесвітнє визнання. Та насправді все декоративне мистецтво вже давно заслуговує бути в матеріальній спадщині ЮНЕСКО в списку. Тож, я думаю, в майбутньому все так і відбудеться. В найближчому часі у нас відбуватиметься величезна кількість майстер-класів з писанкарства і, що найважливіше, як вже було згадано, обласний конкурс народних ремесел «Україна єдина». Сюди запрошуємо всіх бажаючих, будуть різні вікові групи, там ви себе зможете максимально проявити, отримати нагороди, які, очевидно, дипломи, які, очевидно, матимуть вплив вже для вступу в наш навчальний заклад, фаховий коледж чи інститут. Тож прошу комунікувати, давати якісь пропозиції, і ми радо відгукнемося на будь-яку з ваших ініціатив. Дякую. Спасибі, Роман Григорович, за вітальне слово. І зараз я хочу представити ще одну майстерню декоративно-прикладного мистецтва, кафедри декоративно-прикладного мистецтва, яка є дуже унікальною, дуже рідкісною не тільки в Україні, але й в цілому світі. Це майстерня художньої обробки шкіри, і її представить завідувач цієї майстерні Василь Пліхтєк, який сам є також носієм традицій, також є відомим майстром, який працює дуже плідно, дуже успішно і формує нову стилістику у цій галузі. Василь Миколайович, ви з нами? Так, так, дякую. Дякую, прошу вам слово. Вітаю всіх, всім мирного та гарного дня. На даний момент ви маєте таку унікальну можливість відвідати нашу майстерню художньої шкіри, яка є насправді унікальна, не побоюсь цього слова сказати, по цілій Україні. Ми завжди раді нашим студентам, завжди стараємося навчити їх те, що вміємо, принаймні самі, що чим володіємо. Наші студенти мають можливість працювати в дуже таких пристойних, гарних, світлих аудиторіях. Маємо сучасне обладнання. Працюємо з студентами, як ви бачите по фотографіях, це насправді дуже така, можна сказати, є вагомий внесок нашого керівництва тільки з натуральною шкірою, що не, ну, дуже важливо, тому що студент відразу він навчається тої естетики, тому що, ну, самий матеріал надихає до цього. Різноманіття наших творів, які ми даємо можливість опанувати студенту, ви бачите по фотографіях, ну, така досить такий широкий спектр. Навчаємо студентів тої цілісної роботи, комунікабельності. Власне,
сама майстерня, вона має таку давню традицію, як і всі наші майстерні. Ми завжди раді бачити в себе наших студентів, наших і майбутніх студентів, де я вас, до слова кажучи, запрошую не тільки на онлайн-трансляцію, а відвідати наш заклад очно. Ми приготуємо до вас цікаві майстер-класи. Власне, відділ ще цікавий тим, що в околицях нашого міста працює дуже велика кількість таких, можна сказати, і народних майстрів, і разом з тим наших випускників, які там в міру свого там життя чи одружилися, чи так просто залишилися на проживання, вони мають свої майстерні власні, мають свій власний вже такий створений почерк робіт. Тому, коли студент навчається у нас безпосередньо на шкірі, він має можливість відвідувати ці майстерні, де завжди радо зустрічають нашого студента, де завжди діляться якимись своїми наробками. Тому тільки буду радий вас бачити. Завжди, в будь-який час, приїжджайте, будемо співпрацювати. Дякую. Дякую, Василь Миколайович, за цікаву презентацію. І я би просила адміністратора нашого повернутися до того слайду, де є Євробачення. Пане Юрію, до речі, наш адміністратор, пан Юрій, який є викладачем нашого закладу і також активним художником в художній обробці шкіри, він є автором пояса. Пане Юрій, прокоментуйте, ви найкраще це зробите за мене. Що тут представлено, яка фотографія, який зміст є? Доброго дня. Ну, трошки важко коментувати, тому що в мене паралельно тут ще пара проводиться. Ну, я надіюсь, ви мене добре чуєте. Так, чуємо. Чуєте, добре. Пояс ми виконували, як пам'ятаєте, після вторгнення Російської Федерації на нашу державу. І всі були дуже перелякані, всі були дуже... як це сказати, засмучені, розгублені, так, пригнічені, так. І вже пройшов деякий час, 2 місяці після вторгнення, і звернулася до мене людина, чи не хотіли би ми зробити якийсь величезний вклад у розвиток саме українського мистецтва, зокрема Гуцульщини. Я кажу, можемо попробувати, я не знав загальної цілі, не знав, куди це має бути призначено, і були мінімальні строки. І ми виготовили цю роботу. Пізніше вже мені сказали, що ця робота була проєктом. Ну, ця робота створилась для саме для гурту «Калуш», для виступу на Євробачення з самого початку, від планування і до завершення роботи. Я цього не знав. Отож, дуже приємно і стало несподіванкою це для мене. І не лише для мене, для моїх друзів-колег, які побачили, що тобто наш заклад і мене особисто, і в загальному, продовжуючи традиції художньої обробки шкіри як майстерні, поширились і побачили не тільки ціла Європа, мабуть, цілий світ. Отож, мені дуже приємно було бути залученим до цього процесу. Ну, якось так. Дякую вам за доповідь. І хотіла надати слово, напевно, нашій такій найромантичнішій майстерні, якою є майстерня художнього розпису. Тому що стільки технологій вони вивчають, стільки опрацьовують різноманітних тем, піднімають актуальних в образотворчих мистецтвах. Напевно, одна з найтаких майстерень, яка все ж таки ілюструє наше сьогодення. Я бачу зараз презентація кафедри академічних дисциплін, а я все ж таки попрошу завершити, пане Юрію, нашу розмову про кафедру декоративного мистецтва і запустити презентацію художнього розпису. Це можливо? Пане Юрій, це можливо?
зараз Юрко доєднається та долучить презентацію художнього розпису, і її вам представить кандидат мистецтвознавства, доцент Валентина Молень, яка є автором також багатьох публікацій про наше регіональне мистецтво декоративне, ну і також багатолітній викладач, я маю на увазі викладач, який багато років очолює цю майстерню. Валентина Дмитрівна, ви з нами? О, дякую, бачу. Валентина Дмитрівна. Дякую. Доброго дня всім учасникам сьогоднішнього заходу. Я хочу коротенько ознайомити вас з майстернею декоративного розпису. Майстерня декоративного розпису, прошу слайд продовжувати. Майстерня декоративного розпису в Косівському інституті на бакалаврському рівні та освітньому ступені магістр надає можливість вивчення традиційних форм розпису. Це і українське народне малювання, і писанкарство, розпис на склі, декоративний розпис меблів та посуду. Навчаючись у майстерні декоративного розпису, ви зможете опанувати техніками різноманітними. Це техніками розпису на папері, тканині, розпису на склі, полотні та інших твердих основах. Значну увагу у майстерні декоративного розпису приділяється вивченню іконопису. Тут в презентації представлено кілька дипломних робіт випускників майстерні декоративного розпису. Це і роботи декоративні панно, триптихи, роботи, як зараз бачите, от робота магістерського рівня, панно, триптих, дерево життя, робота виконана за мотивами давньоруськими мотивами. Інша робота триптих, трошки швидко, інша робота триптих, в пелюстках блукає вітер, на основі вивчення самчиківського малювання, самчиківського традиційного розпису. Наступна робота – це серія декоративних пейзажів «Моє Закарпаття» студентки магістратури, яка навчалася в майстерні декоративного розпису. Ну і завершуємо презентацією панно триптих «Князь і княгиня». Так само це панно виконано студенткою, випускницею магістратури, яка приїхала до нас на навчання з Київщини. Її дуже зацікавили традиції, обряди, взагалі середовище на Гуцульщині. І вона зацікавилася, зокрема, космацьким вбранням, космацькою вишивкою, строями, звичаями і відтворила це у своєму панно «Князь і княгиня» за мотивами вивчення, на основі дослідження цього осередку мистецтва на Гуцульщині. Дякую, пані Валентино, за цікаву презентацію. І не тікайте, будь ласка, одразу надаю вам слово, бо хочу сказати нам, нашим присутнім майбутнім абітурієнтам, про те, що, незважаючи на те, що на кожній майстерні навчаються ремеслу, навчаються видам обробки матеріалів, видам проєктування, комп'ютерному проєктуванню, але в той же час всі студенти без виключення опановують таємниці образотворчого мистецтва, які розробляються завдання на кафедрі академічних дисциплін. Тобто це фундаментальні дисципліни, як рисунок, живопис і скульптура. І Валентина Дмитрівна очолює також цю кафедру. І також хочу, щоб вона зробила коротеньку презентацію про фундаментальні дисципліни, яким вас навчать, якщо ви будете в нас навчатися в нашому навчальному закладу. Будь ласка, кафедра Кафедра образотворчого мистецтва та академічних дисциплін в Косівському інституті забезпечує викладання таких освітніх компонентів, як рисунок, живопис, скульптура, пластична анатомія, основи архітектури та інші.
Вивчення рисунку і живопису в нашому навчальному закладі є надзвичайно важливим. Це потрібно, ці знання з рисунку, з основ рисунку і живопису необхідні всім студентам, які навчаються і за спеціальністю образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, і за спеціальністю дизайн. Звичайно, програма навчальних дисциплін із рисунку і живопису укладена таким чином, що ми починаємо від вивчення найпростіших там постановок натюрмортів. Далі працюємо з вивченням гіпсових моделей, а далі вже жива натура, голова, фігура. Аналогічно ж і у скульптурі. Тут можна як рельєфну пластику вивчити, засвоїти, так і об'ємну скульптуру. Окрім того, що проводяться академічні заняття з цих академічних дисциплін в аудиторії, наша кафедра виступає ініціатором проведення таких різних конкурсів з рисунку, пленерів живопису. В довоєнний період, наприклад, ми організовували такі пленери, запрошували студентів з інших мистецьких закладів України. Після організації, після проведення пленерів ми організовуємо виставки, виставки пленеру, виставки творчих робіт студентів окремих, студентів групові, колективні виставки, виставки спільні викладачів і студентів нашого закладу. Ну, про це і засвідчують, бачите, ці афіші оголошення про проведення таких заходів. Тобто кафедра образотворчого мистецтва та академічних дисциплін є важливим структурним підрозділом в Косівському інституті. Так, і ми запрошуємо також відвідати ці майстерні. Хто любить малювати, той відчує цю ауру, цей запах олійних фарб. Ви побачите мольберти, побачите наші виставки, наших робіт. І я думаю, що нікого це не залишить байдужим. І що паралельно з ремеслом, паралельно з такою якоюсь унікальною технологією, ви зможете навчитися гарно малювати, робити живописні твори, а також зрозуміти основи скульптури. Ну що ж, на цьому я завершую демонстрацію кафедри, презентацію кафедри декоративно-прикладного мистецтва. І з величезним задоволенням хочу представити вам нашу, ну так би мовити, нову освітню програму спеціальності дизайн. Це програма дизайн одягу та взуття, яка, власне, сьогодні презентує свій доробок, відкриває перед вами двері і покаже вам таємниці, які пов'язані із проєктуванням одягу, його оздобленням. І слово надаю Ніні Андріївні Стефюк, яка дуже багато років працює на цій кафедрі, створила її і зараз розповість вам про специфіку навчання на цій освітній програмі. Ніна Андріївна, ви з нами? Ніна Андріївна не відповідає. Ніна Андріївна, можливо, десь трошки відлучилася. Чи є Ніна Андріївна? Я тоді... Вітаю. Будь ласка, Ніна Андріївна, добре, що ви є. Будь ласка. Вітаю учасників конференції. Наша кафедра, кафедра дизайну в Косівському інституті, навчає студентів за освітньою програмою дизайн і двома спеціальностями – графічний дизайн і дизайн одягу взуття. Коротко про дизайнерів одягу. Наші дизайнери одягу Це ви бачите зараз аудиторію, бачите майстерню, де відбувається заняття із проєктуванням.
І ви бачите, що тут абсолютно такий живий процес, столи закладені проектами, закладені ескізами, тобто перед тим, як щось пошити, обов'язково треба придумати цей одяг. І на стінах ви бачите, як студенти займаються ескізуванням, які вони розробляють ескізи, яка їх величезна кількість, але все це вони роблять з величезним задоволенням та любов'ю. Так, Ніна Андріївна? Так. Чути мене? Так, чути вас, будь ласка. Наші дизайнери одягу вчаться проєктувати, моделювати, конструювати, виготовляти матеріали одяг різного асортименту і призначення. Це дитячий одяг, молодіжний, жіночий, чоловічий, верхній одяг, одяг спеціального призначення, концептуальний одяг, тобто виставковий одяг. Виставковий одяг. Перед вами так, Юрій Іванович веде, так? Юрій Іванович. Перед вами майстерні аудиторії і майстерні, де ми навчаємось фахових дисциплін. Зараз перед вами представлено майстерню по виготовленню одягу різноманітного призначення. Сучасні майстерні, це показано одну із майстернь по виготовленню одягу сучасним швейним обладнанням. Це побутові машини, обметувальні машини, промислова. Юрій Іванович, прошу демонструвати. Промислові машини. Зараз покажу далі. Вишивальна машина. Наші студенти під час вивчення дисципліни комп'ютерна графіка за допомогою комп'ютерних програм розробляють різноманітні орнаментальні мотиви для вишивальних машин. Тому в своїх роботах вони використовують поряд з ручною вишивкою вишивку машинну. Отак у нас проходять екзамени-перегляди, де студенти поряд виставляють свої роботи в кінці навчального семестру, роботи з художнього проєктування, проєктної графіки, виготовлення одягу. А також ви бачите на ілюстрації роботи студентів, де студенти презентують свої додаткові активності, тобто участь у майстер-класах, з ляльки-мотанки, об'ємного вишивання, унікальних технік художнього вишивання, тобто ті, які студенти вивчають і проводять на протязі навчального року. І це дає можливість студентам отримувати додаткові бали при оцінюванні їхніх робіт, а також дає додаткові бали при визначенні рейтингу на отримання стипендії. Бо стипендії в нас студенти отримують досить високі, і навіть президентські стипендії, за те, що вони беруть участь у конкурсах, у виставках, у різноманітних мистецьких проєктах. А зараз перед вами представляють свої роботи студенти-першокурсники. На протязі першого курсу вони вивчають найрізноманітніші техніки ручного художнього вишивання і комп'ютерні вишивки. Адже наш навчальний заклад, як вам уже відомо, розташований у серці Карпат, в Карпатах, де розвинуті потужні народні ремесла і серед них художні вишивання. Тому студенти вже з першого курсу вчаться цих технік і на перегляд представляють роботи вишивання аксесуари до одягу, тобто доповнення до одягу, оздоблені даними техніками. Перед вами хустки, хустини, шалі, шалики, вишивані комірці, краватки. А це роботи студентів другого курсу. Другокурсники в нас студіюють навчання з виготовлення одягу дитячого асортименту. Це різноманітні сорочечки для хлопчиків, унікальні сукні для дівчаток. Студенти третього курсу вивчають виготовлення легкого чоловічого і жіночого одягу. Це різноманітні блузи, оздоблені техніками вишивки ручної, оздоблені традиційними техніками, а також різноманітні комплекти, сукні і так далі. Тема виготовлення одягу, верхнього одягу, є улюбленою темою наших четвертокурсників. Адже вони вони самі обирають силует, конструкцію, зони декорування, самі обирають техніку оздоблення і виготовляють креативні речі. Перед вами куртки, півпальта, піджаки, жилети, актуальні і креативні, виготовлені нашими студентами. Завершується навчання у нас переддипломною практикою, де студенти мають можливість виконати одну із робіт, вірніше, одну з моделей одягу, які пропонують на дипломне проєктування. Перед вами сценічний комплект одягу для міжнародного фестивалю в Гуцулі.
А це проекти, курсові та дипломні проекти наших студентів, виконані в різних техніках проектної кольорової графіки. Бачите, наскільки різноманітні і техніки оздоблення, і силуети, крої. І насправді ці роботи приймають участь в дуже багатьох таких відомих конкурсах, зокрема київський конкурс «Печерські каштани», Івано-Франківський конкурс, де отримують дипломи і визнання. І далі студенти мають можливість, так, Ніна Андріївна, працювати вже і самостійно, як художники-дизайнери, і разом в колабораціях з різними сучасними художниками-дизайнерами. Я до вашої уваги хочу представити наші досягнення. Це дипломні роботи студентів, учасників різноманітних конкурсів. Я вам буду називати, який конкурс і яке призове місце. Це колекція «Біля мрій моїх зупинись». Третє місце в конкурсі молодих модельєрів «Водограй», як ви вже чуєте. Це конкурс, дозволений Міністерством освіти і науки України. В Косівському інституті проводити цей міжнародний конкурс. Це колекція одягу, вернусь назад, колекція одягу «Біля мрій моїх зупинись» і її компоненти. Колекція сучасної шкільної форми, розробленої за народними матеріалами Гуцульщини. Друге місце конкурс «Водограй». А це ансамбль одягу з колекції «Верхній одяг Горянка», зайняв друге місце на міжнародному фестивалі дизайнерів одягу «Місто Мукачево», конкурс «Новий колорит». Ця колекція сучасного одягу розроблена за мотивами Буковини. Під девізом «Зачарована» є лауреатом конкурсу «Водограй» третє місце. Комплект із колекції «Любити, мріяти, творити», розроблений за мотивами космацького традиційного строю і вишивки, зайняв друге місце міжнародний конкурс «Водограй». Колекція «Зачарована», «Заквічена», розроблена за мотивами борщівської вишивки, третє місце конкурс «Водограй». Так, ми бачимо, яка широка і географія конкурсів, і майже всі призові місця займають наші моделі, завдячуючи праці колективу, який працює над цією програмою і над її удосконаленням. Саме ця сукня представлена колекції весільних суконь «Білим цвітом» на захисті дипломних робіт була відзначена Державною кваліфікаційною комісією за особливості конструювання і технічного моделювання, а також, зверніть увагу, за креативне оздоблення ручним художнім вишиванням. Так. Наступні роботи – це фрагменти колекції «Росту до себе». А це колекція «Київське золото» представляла наш навчальний заклад на конкурсі «Печерські каштани. Місто Київ». Колекція сучасних комплектів, вірніше фрагменти з колекції. Ніна Андріївна, ми бачимо, може не слідкуємо, як що називається, але видно асортимент виробів, багаті традиції, і там ще було декілька слайдів, оцей слайд, це є ательє, де наші студенти і виготовляють разом із професійними крафтчинями, закрійниками виготовляють свої дипломні роботи. Тобто ті викладачі, які викладають на програмі, вони також мають і свою практичну майстерню, ательє, де разом із нашими студентами виконують чудові замовлення. Тому запрошуємо на цю неймовірну програму, де ви навчитеся і проєктуванню, і виконанню цих виробів у матеріалі. Дякую, Ніна Андріївна. Надаю слово нашому такому креативному відділу, дуже модному і популярному не тільки на Україні, але й у всьому світі, який дуже тісно пов'язаний із
комп'ютерними технологіями, з програмуванням. Це майстерня графічного дизайну і її керівниця Людмила Бович-Углер. Пані Людо, вам слово. Так, доброго дня, шановна аудиторія. Рада всім представити саме спеціальність графічний дизайн. Оскільки дизайн графік стає найбільш популярною професією сьогодення. Що таке графічний дизайн? Це та галузь дизайну, яка полягає в проєктуванні візуальних комунікацій, а саме для передачі певної інформації. А в нашому мистецькому закладі ми навчаємо цього робити саме за допомогою творчості та мистецтва, а також з використанням і крафтового мистецтва, тобто ручної роботи, і не тільки з допомогою комп'ютерної графіки. Наші студенти на протязі 4 років вивчають всі основні напрямки графічного дизайну, які спрямовані саме на проєктування та розробку різноманітної поліграфічної, а також друкованої продукції. Що це таке? Це все те, що оточує всіх нас у повсякденному житті. А саме, це будь-яка рекламна продукція, календарі, книги, інформативні плакати й таблиці, листівки, поштові марки, упаковки, буклети і багато-багато іншого – все те, з чим ми користуємося і стикаємося щоденно в нашому житті. Все ж таки, як цьому навчитися? Це і є завдання нашої спеціальності в нашому закладі. Зараз я представлю у вашій увазі наші курсові, проєктні роботи, наші аудиторії, щоб більш детальніше ви могли ознайомитися з цим процесом. Отже, наші аудиторії, де ми займаємося студентами на графічному дизайні. І тому насамперед все розпочинається з цього, що у нас є основна така дисципліна, як основи комп'ютерної графіки. І насамперед весь процес проєктування починається з неї, оскільки на даній дисципліні ми вивчаємо основні комп'ютерні програми, в які студенти працюють. Це є Photoshop, це є Illustrator, InDesign, Figma і так само багато інших, з якими вони працюють протягом всього навчання. Основними фаховими дисциплінами першого курсу є такі, як композиція, є так само основи графічних технік, де студенти займаються ліногравюрою, є шрифти та типографіка, де вивчають не тільки види шрифтів, а навчаються створювати індивідуальні авторські та шрифтові композиції. Улюбленими дисциплінами другого курсу є комунікативний дизайн та книжкова ілюстрація. Саме тут студенти навчаються ілюструвати різні дитячі книжечки, оформляти навчальні зошити, альбоми та іншу друковану продукцію, що можна використати в українській школі. І в даній увазі представлені кілька проєкти і розробки цих завдань. Також ми виконуємо макети, щоб подивитися, як ця робота не тільки буде виглядати в проєкті, а й в наочному баченні. Також є важлива дисципліна дизайн упакування, де розробляють упаковки різної сучасної та сувенірної продукції. От зараз в вашій увазі представлені кілька варіантів цієї роботи. Дисципліна фотомистецтва у нас спрямована на вивчення основних композицій фотографії. На даному етапі ми бачимо розробки макетів книжок дитячих, які розробляли наші студенти. І це вже ми працюємо на другому курсі. На старших курсах серед фахових дисциплін слід назвати дизайн інформаційних систем, ілюстрування друкованої продукції, де студенти розробляють дизайн-проекти рекламної продукції, афіші, плакати, буклети, навчальні таблиці, а також створюють логотипи та фірмові стилі. На дисципліні дизайн книги та періодичного видання розробляють дизайн підручників, книг, журналів, різноманітних каталогів, брендбуків, а також вивчають верстку. От перед вами представлено у нас якраз розробка логотипів, яка присвячена до 210-й річниці
народження Тараса Григоровича Шевченка. Це навіть наше замовлення з Міністерства культури, яке розробляли наші студенти. І ми щиро надіємося, що якийсь варіант нашого логотипу буде якась представляти дані мистецькі заходи. Розробка різноманітних плакатів. Це вже є завдання старших курсів, де студенти можуть вже показати свій фах. Так само серед дисциплін фахових у нас є каталог вибіркових дисциплін, де студенти мають можливість обрати додаткові предмети, і це дає можливість студенту додатково опанувати іншими напрямками графічного дизайну. Серед таких дисциплін є технологія мультимедія, анімаційні технології, це створення мультимедійних роликів, дизайн інтерфейсів, це є веб-дизайн та створення сайтів, інфографіка, спецграфіка, мистецтво плакату та багато інших. Наші студенти систематично беруть участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах з курсовими та авторськими творчими роботами і щороку отримують призові місця. Після завершення навчання наші студенти мають можливість працювати у різних сферах графічного дизайну. Отож, якщо ви полюбляєте працювати з комп'ютерами або хочете цьому навчитися, тоді вам саме до нас. Ми будемо дуже раді вас бачити. Тому запрошуємо вас на нашу кафедру дизайну. Дякую за увагу. Дякую, Людмила Юріївна, за такий оптимістичний, таку оптимістичну презентацію. Справді, ця професія зараз дуже є актуальною. От, і тому, звичайно, ми не могли її не запровадити на базі нашого інституту. В мене вже очі розбігаються, скільки пропозицій для абітурієнтів наших є, але це ще не все. І хочу представити вам презентацію нової, зовсім ще молоденької освітньої програми, яка, в принципі, вже, ну, її започаткування визрівало давно, оскільки воно пов'язано з образотворенням, з образотворчими технологіями, які є надзвичайно зараз також важливими під час утвердження національних пріоритетів в образотворчому мистецтві. Це наша нова програма «Станковий і монументальний живопис», яку представить завідувачка кафедри Валентина Молень. Прошу, пані Валентина, вам слово. Дякую. Нещодавно започаткована нова освітня програма «Станковий і монументальний живопис». Ця програма започаткована з метою вивчення та популяризації надбань національної культурно-мистецької спадщини. Навчаючись за цією освітньою програмою, ви зможете засвоїти ази станкового малярства, особливості олійного живопису, акрилового розпису, вивчити техніку і технологію іконопису, а також кілька технік монументального мистецтва, а саме фресковий розпис, мозаїку, зграфіто, вітражне мистецтво. В процесі навчання засвоїти всі техніко-технологічні особливості цих технік. Тож запрошуємо на навчання за цією програмою. Ми допоможемо розкрити ваші здібності, а ваше бажання вчитися плюс вміння і досвід викладачів дадуть гарний результат. Після навчання за освітньою програмою «Станковий і монументальний живопис» ви матимете змогу працювати як творчі особистості, художники станкового малярства, як художники-монументалісти, зокрема, працювати в галузі іконопису, оздоблення і оформлення сакральних пам'яток. Тож чекаємо вас на навчання на нашій освітній програмі «Станковий і монументальний живопис». Дякую, Валентина Дмитрівна, за презентацію. І я хочу запитати у адміністратора, чи є присутня серед модераторів Барбелат Олександра?
Так, є присутня. Так, тоді я би передала ще слово також і нашому гаранту освітньої програми менеджмент соціокультурної діяльності. Напевно, вона зацікавить людей, які ну не хотіли би навчатися малювати, хоч я не знаю таких, але все ж таки у нас є і такі люди, які цікавляться менеджментом, які цікавляться економічним, скажімо, важелями управління мистецтва, і в нас є дуже цікава нова програма менеджмент соціокультурної діяльності, про яку декілька слів скажуть пані Олександра, яка буде її власне модерувати цю програму і впроваджувати найкращий досвід в освітній наш процес. Прошу, пані Олександра, вам слово. Доброго дня, шановні присутні. Отримала масу задоволення від сьогоднішнього перегляду презентацій. І ще раз впевнилась в тім, що, як на мою думку, це найкращий мистецький навчальний заклад в Україні. Направді це так, і я завжди за вас вболіваю. І для мене ви the best of the best. Тому дійсно хотіла б співпрацювати з вами, і ми знайшли деякі точки перетину, оскільки понад 15 років я займаюся реалізацією грантових, міжнародних, всеукраїнських арт-проєктів, виставок. Власне кажучи, це монетизація творчості художника. І наша програма – це арт-менеджмент. Це шляхи, засоби якісної популяризації, реалізації творчості художника-майстра. Що цікавого можна для себе освоїти на даній освітній програмі? Ми відкриємо двері взаємодії з зовнішнім світом, міжнародні двері. Ми відкриємо міжнародні проєкти, галерейно-виставкові практики. Власне кажучи, це курс історії мистецтв, історії культури, іноземна мова, підприємництво, менеджмент, авторське право, інтелектуальна власність в галузі. Ми вивчимо специфіку організації міжнародних мистецьких проєктів, власне кажучи, з подальшою участю самих студентів у проєктах. Нам це дуже потрібно, така взаємодія. І що хотілося б сказати, що сьогодні от соціальний медіа-маркетинг – дуже важлива складова, яку ми так само будемо засвоювати на даній програмі. І що хотілося б додати до того, що специфіку роботи з грантовими, міжнародними художніми проектами. На сьогодні це цікавить, ну, мені здається, кожного творця, кожного митця, як реалізувати власну творчість через міжнародні гранти. І мені подобається ваш навчальний заклад тим, що всі предмети викладають абсолютні спеціалісти, фахівці, які склалися у своїй галузі. І це правда. Тому я з задоволенням долучусь до навчального процесу, очолю дану освітню програму і, власне кажучи, із свого досвіду, прикладу всіх можливих зусиль для того, щоб наші абітурієнти отримали якнайбільш якісні знання в галузі от арт-менеджменту. Так. Дякую, пані Олександра. Я ще хотіла додати, що так само, як і інші викладачі, пані Олександра є кандидатом мистецтвознавства, а також є практикуючим художником у галузі художнього металу, емальєрства, і має неймовірний, рідкісний, унікальний досвід співпраці з міжнародними культуротворчими організаціями. Тому я більш ніж переконана, що ця програма буде успішною і дозволить нам дійсно налагодити зв'язки, розширити горизонти, а абітурієнти навчаться це робити, оскільки пані Олександра сама практикує і авторське право, інтелектуальну власність, організацію, модель.
дарування різноманітних мистецьких акцій, участь у фестивалях, що дійсно зараз є дуже важливим у просуванні нашої української держави як суб'єкта, як мистецької такої мистецького культурного величезного масиву. І тому я дуже покладаю великі надії на цю програму і також запрошуємо усі тих, хто, скажімо, не хоче пов'язувати свою діяльність з ремеслами, з рукотворними до цієї програми. Ну що ж, я бачу, ми вже потрошку вичерпали усі презентації наші. Хочу подякувати всім, хто готував їх. Ми трошки хвилювалися і прошу вибачення за деякі, можливо, технічні моменти. Не все дуже так чітко спрацювало, але я маю велике сподівання, що ви змогли осягнути те різноманіття, ту багату палітру освітніх послуг, які може надати вам Косівський інститут. Насправді, презентації презентаціями, але якщо ви знайдете для себе один єдиний день для того, щоб приїхати і вживу подивитися наші майстерні, наші виставки, музеї, поспілкуватися з тими викладачами, які вас змогли зацікавити, які змогли надати вам якусь впевненість у тому, що ви можете навчатися на цій або іншій спеціальності, я гарантую вам, що ви отримаєте набагато більше інформації і задоволення. Від себе ще хочу додати, що в нас є сайт, і зараз я попрошу адміністратора показати, як називається цей сайт, бо всю абсолютно публічну інформацію, яка стосується, які є освітні програми, яка, скажімо, є, які є вступні випробування до вступу до нашого навчального закладу, ви зможете отримати з нашого сайту. І там є і контактні телефони, і можна написати в месенджер, бо в нас є сторіночка і у Фейсбуці. У нас є наші мережі такі і в Інстаграмі, і в Тіктоці є наші студенти, які з задоволенням ведуть блоги про наше життя, про своє життя, про діляться один з одним і своїми студентськими проблемами, і своїми досягненнями. І також є дуже-дуже багато цікавої інформації, яка ілюструє те багатогранне життя, яке відбувається в нашому, на перший погляд, такому тихенькому, маленькому місті. Тому я запрошую вас також прилучитися до нашої спільноти, приїхати, поспілкуватися, подивитися і стати, спробувати свої сили у вступних іспитах, стати нашими студентами. Ми обіцяємо вам цікаве, наповнене життя. І дуже і дуже чекаємо вас до себе спочатку в гості, а потім і на вступні іспити. Якщо, можливо, зараз в когось є запитання, я от ще трошки чат, можна більше дізнатися про вступну кампанію на рівень фахового молодшого бакалавра. Якщо є Роман Григорович, будь ласка, готові, можливо, відповісти. Які вимоги до вступу на кафедру образотворче мистецтво абітурієнтів після 9 класу? Романе Григоровичу, ви з нами? Так, чи можливий після 9 чи 11 класу? Дивіться, вступні випробування. Можливо, Людмилі Юріні я би надала слово, якщо ви готові відповісти. Якщо ні, у мене також є тут шпаргалочка невелика. Але я би краще би надала би вам слово. Людмила Юрівна є секретарем приймальної комісії і зараз надасть вам відповідь або зорієнтує на якісь мережі, де можна подивитися цю інформацію. Будь ласка. Так, звичайно, дякую. Що стосується вступної кампанії, правила прийому, ми тільки-тільки чекаємо на затвердження, тобто ми надіємося, що вони будуть оприлюднені на початку березня, але з того, що я остаточно можу вас повідомити,
повідомити, це те, що і для вступу на фаховий коледж, і для вступу на інститут, що стосується наших навчальних закладів, обов'язково потрібно здати творчий іспит. І він у нас очно, який відбувається в стінах нашого закладу. Що стосується фахового коледжу, оскільки ДПА відмінили в 9 класі, значить це може бути тільки вступ зі творчим конкурсом. На фаховий коледж також можуть поступати вступники, які закінчили і 9 клас базової середньої освіти, і також 11 клас після повної загальної середньої освіти. Тільки після базової є можливість потрапити на бюджетні державні місця, після 11 класу тільки платна форма навчання. А також може бути після спеціальності кваліфікованого робітника, це якщо закінчують ПТУ. На інститутський рівень можна потрапити тільки після кінчення повної загальної середньої освіти. І в цьому році для того, щоб вступити, потрібно обов'язково здати національний мультипредметний тест з 4 дисциплін. З реєстрації, оскільки має можливість так надане слово, реєстрація починається з 14 березня по 11 квітня. Тому, хто хоче і планує вступати, будь ласка, прослідкуйте за цими датами, щоб ви встигли зареєструватися на національний мультипредметний тест. І після того, як він буде зданий, вся вступна кампанія розпочинається з початку липня, з 2 липня. Вона розпочинається у наших закладах творчих з реєстрацією на творчий конкурс. Безпосередньо насамперед ви здаєте творчі іспити. І після цього, маючи результат національного мультипредметного тесту і творчого іспиту, подається заявки на вступ. Ну, все, що стосується більш детальнішої вступної кампанії, в нас буде висвітлено обов'язково на сайті вступна кампанія 2024. Обов'язково слідкуйте за цим повідомленням або телефонуйте нам персонально, і тільки після оприлюднення правил прийому ми можемо більш детальніше надати інформацію щодо вступу, а також до дат вступної кампанії, коли вона буде проходити. Дякую. Дякую, Людмила Юрівна. Я також хочу додати до цих слів, що в нас буквально перед самими вступними іспитами ми практикуємо підготовчі курси. Тобто зараз вам адміністратор показав зразки робіт, які виносяться на вступний іспит. Але, власне, ці всі зразочки ви зможете спробувати виконати на підготовчих курсах і отримати якісь буквально специфічні такі поради для того, щоб успішно здати творчий конкурс, конкурсне завдання. Тому ось, будь ласка, дійсно слідкуйте за нашим сайтом, є буквально вся вичерпна інформація, ми намагаємося її актуально оновлювати, цю інформацію, і все необхідне ви зможете довідатися або прочитавши певну інформацію, або під час того, коли до нас зателефонуєте, напишете, ми дуже швидко відповідаємо на всі відповіді, які до нас надходять. Ще раз дуже дякую всім учасникам і тим, хто готував, і тим, хто терпляче дослухав цю презентацію, цей день відкритих дверей до кінця. Наразі ми задоволені тим, як ми попрацювали, задоволені нашою аудиторією, задоволені, що ви задали нам запитання. І чекаємо вас в нашому інституті, в Косівському інституті прикладного та декоративного мистецтва, в Косівському фаховому коледжі. Чекаємо на різні освітні програми і будемо дуже-дуже вам раді. До зустрічі, всього найкращого, всім мирного неба і перемоги нам. До побачення.